П'ятеро людей загинули внаслідок аварії на Рівненщині. В обласному управлінні поліції повідомили, ДТП сталося сьогодні о 7-й ранку на Варшавській трасі біля села Масевичі. З поки не встановлених причин легковик виїхав на зустрічну смугу і влетів у фуру з причепом. Від удару вантажівку перекинуло на узбіччі. Усі, хто їхав легковику, загинули. І в соцмережах зараз пишуть, що серед загиблих, можливо, колишній заступник голови Донецької військово-цивільної адміністрації Сергій Попов, а також журналісти і політологи Володимир Карагеур, Олександр Маслак, Олексій Куріний і Олександр Ніканоров.